Два будинки в Тернополі відмовилися від централізованого теплопостачання. Це багатоповерхівки на вулиці Лучаківського, 13, Будного, 22, розповіли голови ОСББ цих будинків Григорій Бурик і Людмила Пільгун. Для цього створювали ініціативні групи і збирали підписи жителів будинків. Один із тих, хто за перехід на індивідуальне опалення, мешканець будинку на вулиці Лучаківського, 13, Володимир Петрокушин. То мої проблеми, чи я в грудні включу, чи я... Коли мені буде треба. Я хочу тепла, я собі включив, не хочу, я виключив. Все. Але, ну, не знаю, процентів 70, певно, вже перейшло. Але кожен день люди ставлять. Кожен день працюють. Щоб відмовитися від централізованого опалення, розробити проєкт і закупити необхідне обладнання, витратили майже 140 тисяч гривень, розповів голова ОСББ на вулиці Лучаківського, 13, Григорій Бурик. За його словами, у будинку 163 квартири. У 128 з них вже встановили індивідуальне опалення. Основна складова цього – це є газ. А газ, виявилося, що нам газу на ці котли не буде вистачати. І треба було приймати рішення. І ми або стояки міняти до 6-го поверху, або змінювати систему лежака постачання газу. Ну і вирішили, стояки це було набагато безскладніше, ми вирішили зробити лежак. Як бачите, подача йде звідси, і треба було зробити, щоб було більше тиску газу на тому. І ми змушені були, це вперше може в Тернополі таке, що ми на цей будинок дві системи, ми нову систему від котельні, там де нагрузки ніякої нема. Жителі будинку на вулиці Будного, 22, також відмовилися від централізованого теплопостачання, розповіла голова ОСББ Людмила Пільгун. За її словами, зараз будинок повністю відключений від теплопостачання і подачі гарячої води. Уже ми приступили до реалізації проєкту реконструкції газової нашої магістралі. Ми будемо виконувати її в два етапи. Мешканці з цим погодилися. Значить, кошти ми зібрали, труби ми підготовлюємо і після 25 числа уже ми будемо працювати на тому етапі, що буде у нас реконструкція газової магістралі. Будемо розносити по лежаках, щоб нагрузка була менша повністю на систему, і щоб всі були люди з газом, з теплом. Голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак каже, з централізованим опаленням в місті залишаються 642 будинки. Він розповів, як бути з тими мешканцями, які не дають згоди на відключення від централізованого теплопостачання. Є в нас будинок також по масиві «Дружба» минулого року. Із, не пам'ятаю, скільки там точно квартир, але три квартири залишилися на центральному опаленні. За рішенням загальних зборів було прийнято, що в зв'язку з тим, що несправні внутрішні будинкові мережі, вони не запустили теплоносій в будинок. І дані мешканці обігрівали свої помешкання просто масляними радіаторами. Пару абонентів, які, ну, зрозуміли, причому, може фінансово, може інша, може просто не хочуть, не мають можливості, значить вони будуть оплачувати за ці послуги аварійного обслуговування. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.